Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Віктор Поворозник. Про все найважливіше та найцікавіше за 7 днів в одній програмі. Влада має зберегти спеціалізовані заклади медицини в Коломиї. З такими вимогами містяни зібрались на мирне віче біля ратуші. Радилися, куди звертатися, щоб у рамках медичної реформи коломияни не позбулися деяких видів медичної допомоги. Обговорення про ліквідацію деяких медичних закладів ведеться вже давно. Зокрема, йдеться про установи і міста, і району. Це інфекційна лікарня, фтизіопульмонологічний, онкологічний, дерматовенерологічний, психоневрологічний диспансери, стомат-поліклініку. Люди нарікають, далеко не всі можуть іти до приватних кабінетів чи їхати до Івано-Франківська. Усі хвороби є. Ну як, на що це бо можна закривати? Куди звертатися? Як чи в Франківську, куди є хто годен їхати? Тих пару пенсій, пару рублів навіть за хату не стає заплатити. А то ще можеш їхати туди і назад, туди. Нема що закривати наших лікарів в лікарні. Ще тим більше, що інфекційна. Так гарно лікують там лікарі такі дуже, що вони так дуже добре лікують. І чого закривати? Щоб не закривали. Я як інвалід стою на черзі на зуби. Якщо я зараз закрию, з чим я все лишу? І таких є мільйони людей, як я. Я не розумію, що це в нас за влада і борються за українську націю і нищують медичні заклади. Я розумію, що це нереально і нерозумно. Організував зустріч біля ратуші колишній міський голова Богдан Юрашчук. Він каже, у рамках реформи змін мали зазнати спеціалізовані медичні лікарні. Але розпочатися процес мав ще торік. Їх повинні були перейменувати у некомерційні комунальні заклади. Щоправда, для змін необхідне було рішення місцевих депутатів. Керівництво даних установ зверталося до міської влади, Коломийської міської ради і до Івано-Франківської обласної ради про проведення цієї реформи. Бо основний обов'язок реформування цих підприємств і створення комунальних некомерційних підприємств лягало на Коломийську міську раду. А потім уже після цього відбувається процес фінансування згідно і укладаються договори з Національною службою охорони здоров'я. Але для цього необхідно було зробити перший крок. Це сесія міської ради мала прийняти рішення про реформування цих структур. На превеликий жаль, цей процес був започаткований ще, кажу, квітні місяці, десь квітень-травень минулого року, але міська влада, зокрема міський голова, зволікав з вирішенням конкретного питання і винесення цього питання на сесію міської ради. Спеціалізовані заклади медицини мали перейти у власність обласної ради, але разом з приміщеннями та, якщо є, земельними ділянками біля них. Тоді й на потреби гроші установи отримували б із державного бюджету, підписавши договір з Національною службою здоров'я. Але депутати прийняли рішення приміщення залишити у власності громади, а деякі заклади ліквідувати, оскільки місцевий бюджет витрат не потягне. Мова, зокрема, про комунальні послуги. Натомість Богдан Юрашчук стверджує, витрати не такі вже й великі. Питання ціни цього здоров'я вперлося в, мається на увазі, в саму землю, яка там знаходиться навколо цих будівель, у те майно. І десь міська влада вирішила все-таки це, кажуть, залишити землю і це майно собі у власність. Якщо порахувати, скільки треба було би виділити на комунальні послуги, мається на увазі, це десь мільйон-півтора мільйона десь виділити на ті чотири установи. Що це зараз для що це є для міського бюджету? Це є мізер. Це ніщо. Коли ми виділяємо, закладаємо в міський бюджет кошти на там на озеленення міста, на вирощення квітів і тому подібне біля 9 мільйонів. Порівняємо ціну тому і тому. Мешканці навіщо були активними, одностайно переконані, медичні заклади треба зберегти, тому давали свої пропозиції. Перше, відкликати цю постанову, яку вони прийняли про ліквідацію цих медичних установ. Перше. Друге, звернутися до обласної, до депутатів обласної ради, до міської ради, до депутата Верховної ради, Кабінет міністрів з листами про те, щоб нам продовжили для Коломиї, продовжили термін укладання договору на перереєстрацію цих медичних закладів. Відмінити це рішення, яке вони прийняли,
створити таку ініціативну групу спеціалістів, лікарів, громадських діячів, яка будуть збирати підписи і шукати виходу з цієї ситуації. Значить, ці заклади повинні ми зберегти. У телефонній розмові міський голова пояснив, єдине, що можуть зараз робити містяни, це звертатися до найвищої державної влади у Києві. Органи місцевого самоврядування вплинути на ситуацію уже не можуть. Питання соціального житла та землі в основному з проханнями вирішити проблеми такого спрямування звертаються мешканці Коломийської ОТГ до міського голови Ігоря Слюзера. Переважно за один прийом він приймає понад 20 громадян. Наші журналісти відвідали одну з таких зустрічей. На прийомі міського голови людно. Кожен прийшов до Ігоря Слюзера зі своєю проблемою. Щоправда, охоче говорити на камеру немає. Поза об'єктивом розповідають, хтось має проблеми з житлом, хтось ніяк не може отримати земельну ділянку. До ратуші йдуть з надією, що їм тут допоможуть. Бажання допомогти є, каже міський голова, але не завжди для цього є можливості. Основні питання – це соціальний захист, тобто допомоги на лікування, на оплату комунальних послуг. Тобто малозабезпечені люди шукають допомоги. Житлові питання – це люди, які втратили житло. А так як минулого року у нас в Шепарівцях згорів житловий 8-квартирний будинок, з цими людьми проблема. Ну і відповідно і наші коломияни, які, напевно, яких я вже знаю, кого і 5 років, кого і більше, стоять на черзі на квартири, а черга не просувається, бо вона і шансу немає, згідно теперішнього законодавства, змінитися. Але люди надію мають, які ще ставали на чергу в Радянському Союзі, що щось зміниться. Ну, тяжко переконати людей, що сьогодні процедура не передбачає будь-якого житла, крім тих, що захищає закон. Мова про дітей-сиріт, які втратили право на житло, лише ця черга рухається, принаймні останні 10 років, продовжує Ігор Слюзер. Також, але вже згідно із державною програмою, мають можливість отримати помешкання поранені учасники бойових дій. Міський бюджет грошей на соціальне житло не виділяє. Звертаються містяни до мера і щодо грошової чи іншої допомоги. По допомогах цей квартал ми маємо складності, бо держава не забезпечила оплату діабетикам придбання інсуліну. І ми перший квартал закриваємо своїми призначеннями, тому всі допомоги, які були передбачені для людей по управлінню соціального захисту по департаменту, ми відклали аж вже на другий квартал, поки не закриємо питання інсуліну, бо це є небезпека для хворих не отримання інсуліну, а є дуже багато малозабезпечених людей. Це міському бюджету буде коштувати майже 1 мільйон гривень. Крім того, ми ще маємо передбачити ще 1 мільйон гривень на наступні 2 квартали, бо Національна служба здоров'я інсулін забирає до себе аж 4-го кварталу. Тобто неузгодженість державного бюджету з повноваженнями приводить до того, що ми мусимо закривати це питання з міського бюджету. І, в принципі, це викликало прихід додатково людей на отримання допомоги, бо ми її відклали. Земельні питання так само, шепарівців були. Ну і ОСББ приходять за допомогою і вирішення своїх проблем. Це діють 2 програми в міському бюджеті на підтримку ОСББ, енергоефективність і капітальний ремонт. Ну, це більше такі консультаційні зустрічі з ОСББ. Зустрічається з мешканцями Коломийської громади Ігор Слюзер 2 рази на місяць. Більш детальну інформацію про дні та години прийому можна дізнатися на сайті Коломийської міської ради або у приймальні міського голови. Музику та фільми у маршрутках можуть заборонити. У Верховній Раді зареєстровано проєкт про внесення змін до статті 40 Закону України про автомобільний транспорт щодо заборони акустичного насильства. Що про це думають коломияни, з'ясовувала Христина Пазюк. Ледь не щодня ми користуємось громадським транспортом, зокрема маршрутками.
все швидко, дешево та практично. Та чи задумувались ви про те, яка музика лунає в автобусах? Що нам нав'язують водії? І чи взагалі можна, аби під час руху грала якась мелодія? Чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати. Особливо мені не заважає, але знаю людей, яким, мабуть, це заважає. Я не думаю, що музика, ну, звичайно, залежно, яка музика. Якщо якийсь рок, важка музика, то, мабуть, це буде заважати водію керувати. Але якщо якась легесенька музика, думаю, це не буде перешкоджати. Питання музики в громадському транспорті поки ніде не регулюється. За весь час не було жодної скарги від пасажирів щодо акустичного насильства, стверджує заступник міського голови Володимир Бойцан. Проте є й такі пасажири, які зовсім проти того, щоб в маршрутках лунала музика. Негативно, тому що в настрій людей різний. Один їде з похоронів, другий їде з лікарні. Прифризько, щоб тихо було. Або легка класична музика. Деякі водії кажуть, музику в автобусах практично не вимикають, бо це часто відволікає від дороги. У вас маршрутці грає музика? Ні. А чому? Там не робить флеш. Як стоїш на обіді, може грати, а як їдеш, то не добре, бо людей не чути. Ні, да, в мене взагалі немає ніякої теж мені музики. Мені музика від людей. Вважаєте, в деяких маршрутках вона грає? Це правильно чи неправильно? Я не знаю. Кожен відповідає за своє. Думки пасажирів різняться. Одним музика в громадському транспорті до вподоби, інші полюбляють їхати в тишині. Ми провели власне опитування на Фейсбук-сторінці. На запитання, чи заважає вам музика, яку вмикають водії у громадському транспорті, 61% опитуваних відповіла ні, 23% заважає, ще 16% пасажирів відповіли байдуже. Христина Пазюк, Андрій Гарашчук для телеканалу НТК. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня, 14-го року, у Києві на інститутській силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Всього за день було близько 100 жертв. Їх назвали Небесною Сотнею. Коломия долучилась до вшанування пам'яті перших загиблих воїнів Революції Гідності та тих, хто віддав своє життя впродовж усіх 6 років боротьби за Україну. Тривожний лютий і початок березня 2014 року засвідчили, що боротьба українців за повноцінну незалежність держави вартує не лише щирого патріотизму і любові до рідної землі, а й великої самопожертви власного життя. На Майдані, у Києві, у серці України пліч-опліч стали на захист своєї свободи українці, відстоюючи право жити на своїй рідній землі. Невинно убієнів, героїв Небесної Сотні, героїв Небесної Гвардії, які віддали своє життя за незалежність і батьківщини нашої України, що сьогодні їм день поминання творимо, і що проститися їм у всякому про рішення, добровільному і недобровільному. Сьогодні ми зійшлися сюди, щоб помолитися і вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні, які були невинно вбиті, а багато замордовані біля Дніпра, в лісах, закатовані. Ми називаємо символічно Небесна Сотня, але там не одна сотня загинула на Майдані і в околицях Києва, у лісах. Бо саме ці люди, Герої Небесної Сотні, Герої Небесної Гвардії віддали найдорожче – це своє життя. Життя за волю України, життя за мирне небо над нашою державою. І вони залишилися прикладом для наслідування в тому, як і нам потрібно достойно жити, працювати і віддавати найдорожче – це свою думку, свою ідею, своє життя заради розвитку нашої держави. Заради мирного неба. Дзвін велетень, в розпачі рветься риданням, відлунює слава
і біль в голосах, а сотня небесна над скорбним Майданом ще довго кружляє в святих небесах. Слава! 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 Той дух Майдану гідності нашого народу не знищити кровавим катан. Вперед, де без зброї борець за свободу, прикрившись від куль дерев'яним щитом. За маму, дружину, дітей, Україну, за волю святу вийшов мирний народ. Підкошений кулею хлопець загинув, згубивши останнє словечко. Вперед! Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє України. Їх подвиги вічно житимуть у наших серцях. Вічна пам'ять полеглим в боях за нашу неньку. Вшануємо воїнів, що віддали життя за батьківщину, хвилиною мовчання. Мітинг панахида з нагоди 31-ї річниці виведення військ з Афганістану та відзначення державного свята Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав відбулася в Коломиї. Напередодні пройшли традиційні волейбольні турніри, присвячені загиблим воїнам-афганцям у загальноосвітніх закладах «Мишина» та «Гвістця». Іван Семенюк – воїн-афганець. На війні отримав поранення, яке фактично зробило його інвалідом. Попри це чоловік не нарікає. Каже, він та його побратими лише виконували свій обов'язок. Перебував на території Афганістану 79-81 рік. Така доля випала на наше покоління. Ну і виконували свій національний обов'язок. Я, так мої побратими, такий от є Василь Кулька. Ми разом призивалися, вчилися, призивалися, пішли в армію, прийшли додому. Виконав свій обов'язок, честю, славлю. І прибувнути додому, живемо, далі трудимося. Там є така гора, вершина, Сан-Ідуздан, називається Камінь Боров. Він так зуб. Висота 2700. От сподобався, ну, запам'ятався, як туди ми йшли, добивалися і дійшли. Повернулися, все нормально. Традиційно біля пам'ятного меморіалу збирається багато людей. За честь прийти сюди особливо вважають воїни-інтернаціоналісти. Тут вони вшановують пам'ять загиблих побратимів, згадують війну. Це 31-й раз ми збираємося тут, на нашому меморіалі загиблим краянам, який був побудований на Західній Україні, так скажу, це не грубо, одним із перших. На Україні взагалі був третім чи четвертим. Виїхали на могили. До кожного загиблого на могилу, до батьків ще, які залишилися, а їх вже навіть на пальцях, пальців забагато на руці, мало лишилося, родини. Поїхали з продовольчими пакетами, з конвертом, гроші в конверти. Що могли зібрати за 30 років цих, у подойбічний світ відійшло 95 чоловік. Це від ран, від захворювань. Багато воїнів-афганців були учасниками Євромайдану, потім пішли на передову захищати Україну від російського агресора. І зараз чимало афганців служать у Збройних силах України. Окрема наша сотня була афганська, в яку входило дуже багато наших людей. Після Майдану багато уїхало зразу ж на
на схід, на фронт, в першу чергу, навчати, обучати військовій справі, війни. І до сих пір є підрозділи чисто афганські, які навіть зараз воюють. Є декілька героїв України, присвоєно звання посмертно, причому наш близький товариш Михнюк Олег, який допомагав цей меморіал будувати. У даний час у нашій рідній бригаді 10-го гірсько-штурмовій, яка тут теж знаходиться, на сході декілька чоловік знаходиться, у 80-й бригаді на даний час теж служать. Так що ми невід'ємна частина нашої держави. Надія Ніплюхіна, Андрій Грищук для подій телеканалу НТК. Люба Качурак з-під Гайчиків знову звертається до людей, бо сама зібрати кошти на лікування донечки Христини вже не може. Вартість операції – 10 тисяч доларів. Половину обіцяють покрити фонди, а решту треба зібрати самостійно. Операція допоможе врятувати дівчинку, тіло якої викручує підступний сколіоз. Я з села під Гайчик, у мене двоє хворих дітей. Мають сколіоз 4-го ступеня і синдром Вільямса. На даний час менша Христинка, Женька, вона вже прооперована, але треба ще операції для старшої Христинки. Нас взялися оперувати у місті Харкові лікар Петренко Дмитро Євгенович. Ну, він сказав, що ціна 10 тисяч доларів ціна операції. Там є фонди, він сказав, що у них є два фонди, що вони частково то покриють. Цей імплант він дає дуже позитивні наслідки. Дитина, по-перше, дитина витягується на 5-7 см, дитина витягується. Хребет робиться за рахунок імпланта, хребет робиться рівний. Він вирівнюється і дитині легше ходити, вирівнюються всі внутрішні органи, які є зміщені. І в першу чергу серце. Та як у Христі дуже сильні є проблеми з серцем, але сказали, що нема, щоб там була якась загроза, щоб не можна робити операцію, що нема загрози, але з серцем проблеми є. А у Женечки яка ситуація? Якому в неї рівні її стан? Ой, Женя, вона дуже рухлива зробилася, вона вже перехочується, вона зовсім не відрізняється від тих дітей здорових. Що якби ще не частина того гобика, що в неї ще є, то навіть би ніхто не сказав, що вона... Люба, скільки років триває боротьба за здоров'я на ваших діток? Скільки десь ви перекидали, скільки десь коштів? Коштів я навіть коштів не рахую, бо то їх порахувати неможливо. Ну, та як з Христинкою, що на операцію йде, то ми від 5 років. 10 років ми... Я борюся з постійними, постійні якісь проблеми, постійні якісь загрози, то ще щось. Хочу ще раз звернутися по допомогу, бо є 50 тисяч, є вже. Ті, що люди збирали на хмадит, але ті гроші, я карточку заблокувала, ті гроші стоять, що я з них не беру нічого. Але 5 тисяч доларів не буде, я вже хоч кажу половину суми. 5 тисяч доларів, тим більше, що я не можу зібрати. Тепер ми робили ще МРТ, ми робили ці обстеження, це теж там пішло. Ну, мені з Франківська той фонд, що ми збирали, то він мені надав гроші, що це. А так, звертаюся ще раз до вас про вашу допомогу. Поможіть зібрати гроші, кошти на лікування Христинки. Буду вам дуже вдячна. Новації щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку. Семінар для платників податків на таку тему відбувся в Коломиї. Захід пройшов за участю фахівців головного управління ДФС в Івано-Франківській області. Відкриваючи семінар, начальник Коломийського управління Іван Кирик звернув увагу платників податків на новації, які передбачені законами. Про внесення змін до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. І про внесення змін до Податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі і послуг. Основні нововведення, які внесені цими законами, це є
застосування реєстраторів розрахункових операцій і програмних продуктів для суб'єктів підприємництва, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, обліку і звітності. Державна податкова служба створює безкоштовно програмний продукт. Іван Кирик наголосив, що суб'єкти господарювання зможуть користуватися повноцінним програмним РРО, який не потребує щомісячних витрат на його обслуговування та є альтернативою класичним касовим апаратам. Тобто підприємці будуть мати вибір – використовувати традиційний касовий апарат або спеціальні програми, призначені для реєстрації розрахункових операцій. Це є програма, яку можна буде використовувати на будь-якому смартфоні, на будь-якому планшеті, будь-якому комп'ютері. Тобто це набагато спростить роботу. З 1 жовтня 2020 року використання РРО стане обов'язковим для фізичних осіб, платників єдиного податку, які здійснюють продаж ювелірних виробів, лікарських засобів, виробів медичного призначення та надання платних послуг у сфері охорони здоров'я, складних побутових приладів, автозапчастин, магазинів з продажу секонд-хенду. Застосовувати РРО з цієї ж дати зобов'язані ресторани, кафе, турагенції, готелі та продавці товарів через мережу інтернет. Обов'язково з 1 січня 2021 року обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій і програмних продуктів обов'язковим буде для суб'єктів підприємницької діяльності, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, для усіх груп, окрім першої. Тобто з другої до четвертої групи це буде обов'язковим для всіх. Про порядок застосування реєстраторів розрахункових операцій та проведення розрахунків у готівковій формі розповів присутній на зустрічі заступник начальника відділу фактичних перевірок, контролю за готівковими операціями, управління податкових перевірок, трансфертного ціноутворення та міжнародного оподаткування головного управління Ігор Кравець. Як практично застосовувати програмне РРО в текстовій програмі, розробленій ДПС України, продемонстрував головний державний ревізор інспектор управління податкових сервісів головного управління Андрій Кріцак. Дискусія про те, чи потрібно оптимізовувати мережу загальноосвітніх шкіл, не вщухає. Період реформ, розпочатий Міністерством освіти і науки, поставив питання реорганізації та закриття шкіл у сільській місцевості на одне з перших місць на порядку денному. Ця проблема гостра для всієї України і є результатом демографічної кризи, яка спостерігається в державі. І з кожним роком кількість учнів в українських школах скорочується. Тому й не дивно, що чимало навчальних закладів стали напівпорожніми. Найгостріша проблема – малокомплектності у віддалених селах. Є такі навчальні заклади і на Коломийщині, у Тростянці Матиєвецької ОТГ. Детальніше наші кореспонденти. Дарія Вороньок – директорка Тростянецької початкової школи. Має 30 років педагогічного досвіду, який здобувала саме у цих стінах. Тому каже, досконало знає особливості та можливості свого навчального закладу. Зараз тут навчається 18 учнів. Це діти від 6 до 10 років. Їх, відповідно, розподілили у 1, 2, 3 класи, а ще одна група індивідуальна, де є менше 5 школярів. Цього року це найменша кількість учнів за весь час існування закладу, а він діє з 1963-го. Найбільше було 36 дітей. Те, що малокомплектні школи вирішили закривати, усіх дуже хвилює. Дехто каже, що немає школи, помре село. Воно не помре, звичайно. Але я хочу сказати свої слова, що помре душа його, помре його пісня. Не буде кому вшанувати тих полеглих борців за волю України. Не буде кому піти до одиноких людей, до перестарілих. Не буде кому понести ту дзвінку коляду у село. І тому що наші діти будуть в інших селах. Вони будуть там це робити. А в нас цього не буде. І думаю, що поки є, поки лелеки літають над нашим селом, біля нашої школи, між іншим, є лелече гніздо, ми дуже радіємо, надіємося на них. Доки звучить цей дзвінкий сміх діток по вулицях, по стежинах, школа має жити. Вона має бути як оберегом коду цього нашого генетичного української нашої нації. Активі батьки
науки не погоджуються з думкою, що у таких закладах не дають дітям відповідні знання та розвиток. Вчителі кажуть, що отримують позитивні відгуки про своїх учнів, які перейшли у старші класи в інші школи. А батьки взагалі вважають, що таке навчання – це аналог приватних шкіл, за які у містах платять великі гроші. Ця школа як маленький куточок радості, де створені всі комфортні умови для навчання та виховання наших дітей. Тут діти окружені увагою та любов'ю. Тому ми, батьки, вважаємо, що така маленька школа має право на майбутнє. І ми готові завжди допомагати та підтримувати наших вчителів. Леніка, привіт! Я тобі бажаю гарного настрою. Максим, привіт! Я тобі бажаю, щоб ти був красивий. Богдан, я бажаю, щоб ти гарно вчилась. Іванка, я тобі бажаю гарних оцінок. Ганна Іванівна, я вам бажаю щастя, щоб ви були найкращим. Ой, дякую! У Тростянецькій початковій школі, окрім керівника, працюють ще 4 педагоги. Галина Берчак – вчителька першого класу та за сумісництвом викладає англійську. Тут народилася та навчалася, а згодом після здобуття освіти повернулася вчителювати. Незважаючи на молодий вік та тільки 4 роки викладацького досвіду, вже брала участь у конкурсі «Вчитель року». Постійно вчиться та удосконалюється. Її уроки – це захоплива гра, під час якої малеча легко і в захваті вивчає англійську мову. Over, please. Окей. Швидше. This is... Помагаємо. Elephant. Good. Yes, okay. Next. Така школа, як наша, і такі діти мають право на існування, мають право на навчання в цій школі, тому що в нас не гірше, як в інших школах, як великих. Навіть у нас така маленька дружня сім'я, яка постійно один одного підтримує, які словами, ділом, будь-чим, ми завжди ніколи один одного не кидаємо в біді. Мають у школі навіть методичне об'єднання вчителів початкових класів. Минулого року тут провели семінар початкової освіти, де господарі маленької школи вразили гостей фольклорним святом, а вчителі – досвідом співпраці з батьками. Головним напрямом у роботі шкільного методичного об'єднання є колективний творчий пошук. Проведення відкритих уроків і заходів, самоосвіта, обмін думками і порадами дають свої результати, звичайно. Кожен вчитель прагне постійно підвищувати свій професійний рівень та педагогічну майстерність. Також педагоги нашої школи беруть активну участь у роботі методичного об'єднання вчителів початкових класів нашої громади. Матеріально-технічна база закладу відчутно покращилася після приєднання до Матеєвецької ОТГ, розповідають у школі. У 2017 році тут повністю перекрили дах, обладнали санвузол у приміщенні, у коридорі встановили теплу підлогу, замінили вікна та двері, зовні проклали бетонну доріжку. Щороку отримують дидактичні матеріали, мають все, що треба для нової української школи. Загалом доля таких закладів залежить від бюджету громади. Їх утримувати нелегко, каже головна освітянка Матеєвецької ОТГ Світлана Головань. На таку школу в середньому треба до 500 000 гривень в рік. Але поки вони з цим впоратися можуть. Наразі ми виживаємо, скажімо так. У нас всі педагогічні працівники і технічні працівники, вони забезпечені заробітною платою. Заробітна плата виплачується вчасно. Аванс, а потім решту до заробітної плати. І що можу сказати? Наразі ми навіть не плануємо про таке, щоб закривати якусь із наших шкіл, хоча серед усіх, скажімо, ми, може, є у перших, де ми маємо найбільшу кількість початкових шкіл. Є школа, в якій тільки є 12 учнів. Але це є Ганівська початкова школа, 12. Так, але, як говорить наш сільський голова Петро Васильович, він каже, що поки є учні в школі, поки і є школа. Матеєвецькій ОТГ мають опорний навчальний заклад – це Замолинецький ліцей, у складі якого 3 філії – у Матеївцях, Перериві та Семаківцях. Також Едебеславцівська та Пилипівська гімназії, початкові школи в Тростянці, Ганові та Залучі і ще 4 дитячі садочки. Тут працюють 142 педагоги, є 778 здобувачів освіти. Вчителі фінансуються з держави за кошти освітньої субвенції, а садочки і технічні працівники – за гроші з ОТГ. Село моє найкраще на землі. Від слова «троща» тростянкою зоветься. Коли прокинешся і вийдеш за поріг
усе до тебе радісно всміхнеться. Галина Досин, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК з Тростянки Матиєвецької ОТГ. В Коломийському ліцеї сфери послуг замінили покриття. Над цим у закладі працювали понад 3 роки і витратили більше як 7 мільйонів гривень. Це не лише бюджетні кошти, а й підтримка меценатів та спільна праця майстрів, колективу і вихованців. Тепер у закладі вирішили відсвяткувати завершення будівельних робіт, тому влаштували урочистості. Будівля, де сьогодні Коломийський ліцей сфери послуг, колись належала Коломийському заводу «Сільмаш». Приміщення звели ще 1986-го. Відтоді ремонту покрівлі не здійснювали. Через це у закладі постійні проблеми. Зі стелі і стін обвалюється штукатурка, потрібні постійні ремонти, бідкається директорка ліцею сфери послуг Наталія Квартюк. На ціле літо тут тільки ремонти робили, тільки білили і воду черпали. Дуже все руйнувалося, і спортзал, і третій поверх дуже був у занепаді. Та тепер про одвічні проблеми можуть забути, адже тут повністю замінили перекриття площею понад 2800 метрів квадратних, продовжує Наталія Квартюк. Розпочали займатися цією проблемою більш як 3 роки тому. Складали проєкт, закуповували матеріали. Ми були в співпраці з ДФР за допомогою департаменту освіти, і вони вже нам виділили кошти на бляху окремо, потім на роботи. Ну, але дуже підсобив і наш колектив. Просто взяв на себе левову долю. І ми почали 25 листопада 19-го року. І за такий короткий, практично за січень, бо так Бог дозволив з погодою. І ми на сьогоднішній день завершили. Про проблему цього закладу професійно-технічної освіти говорить і заступник начальника департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Ігор Гаврилюк. Тут свого часу замінили вікна, збудували котельню, відкрили різноманітні лабораторії, закупили комп'ютери для кабінету інформатики. Тепер вдалося і замінити покрівлю. Але проблема даху була катастрофічна. Тому що дах був побудований по проєкту для Середньої Азії, а нам на Прикарпаття такий дах зовсім не підходить. Обійшовся новий дах у понад 7 мільйонів гривень. Це не лише бюджетні кошти, продовжує Ігор Гаврилюк. Таких коштів ми не мали, бо ми не маємо таких коштів. Тут ще є такий парадокс, що заклад є державної форми власності, а фінансує місцевий, тобто обласний бюджет. І тут купуєш. Ми 1 рік, 3 роки тому купили дерево. Після того ми купили метал. Після того ми купили метал на покриття даху. Тепер трошки зайшли в борги. Ну, десь 1,5 мільйона ми виділи гарантовано. І ми ще будемо виділяти кошти, щоб закрити. Треба водостоки зробити. Ми ще не завершили оплату всієї огорожі по периметру даху. А ми це зробимо. Долучились до робіт, окрім майстрів, і педагогічні працівники, і технічний персонал ліцею. Для усіх, хто допомагав у закладі, організували урочистості, та все пройшло у вузькому товаристві. Лунали пісні, слова подяки, спільна молитва, вручення грамот та подарунків і смачне частування. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Учням Заболотівського ліцею проводили урок тверезості. Школярам розповідали про згубну дію алкоголю на організм, про страшну статистику алкоголізму серед молоді і наголосили на тім, що зараз модно бути тверезим. Організаторами заходу стала громадська організація «За тверезе покуття». Всі знають про шкідливість алкоголю і про його згубний вплив на організм. Проте щороку відсоток смертності від алкоголізму лише зростає. Саме тому про цю проблему потрібно говорити ще зі шкільного віку, вважають члени громадської організації «За тверезе покуття». В зону ризику найчастіше потрапляють підлітки, тому саме для них в школі й організували уроки тверезості. Ми проводимо також лекції в школах, в вищих навчальних закладах. Ми, крім того, проводимо спортивно-масові заходи, залучаємо молодь власне, до святкування в тверезому дусі, в здоровому такому. От, крім того, в нас ми робили на Львівщині неодноразово вечірки тверезі, тобто самі всі свята проводимо тверезо. Тобто наша мета, власне, це не боротьба з алкоголізмом, як багато хто думає. Наша мета – це пропагувати тверезість, тверезий спосіб життя, який ми самі ведемо. Шкільні уроки основ здоров'я відіграють чи не найважливішу роль у системі навчання і виховання учнів, стверджує місцева вчителька. А уроки тверезості, які проводяться за участю громадської організації, дають змогу глибше усвідомити суть проблеми.
Саме предмет основи здоров'я якраз слугує таким поштовхом до спілкування з дітьми на ці такі дуже важливі теми. Тому що, якщо взяти до уваги 6 клас, зараз ми говоримо про спілкування дітей з однолітками, про різні види компанії, про шкідливі звички, шкідливі навички. І вже зараз діти, будучи ще маленькими, вони вже знають, які є наслідки, що, які причини таких проблем суспільних. І ну, бачу вже по їхній реакції, що вони вже задумуються, вони бачать, що діється в їхній сім'ї, вони вже можуть розрізнити, що правильно, що неправильно. Щоб не боротися з алкогольною залежністю, і не варто починати пити, переконана 9-класниця Юлія. Я не вживаю алкоголь взагалі, тому для мене тут нічого такого нема нового. І для себе приймати я нічого не буду, так як я нічого не вживаю. І в подальшому я не буду. Ну, не маю бажання вживати. Та крім раннього алкоголізму, педагоги виділяють ще одну шкідливу звичку – куріння. Часом, проходячи повз навчальні заклади, можна побачити групки школярів і студентів, які курять і теревенять про те, про се. Багато з них згодом так і не зможуть виправити помилки молодості, адже кинути палити набагато складніше, ніж почати, каже Володимир Негрич. Діти бачать, як батько вдома курить, давай собі пробувати. Спочатку вони граються листям, потім вже бичками, а далі і сигаретами. Уроки тверезості важливі не лише для дітей, а й для їхніх батьків. Вчителі ліцею неодноразово проводили бесіди з батьками на тему шкідливих звичок і планують це робити знову, каже заступник директора з виховної роботи Світлана Олексій. Діти на чужих людей відкриваються набагато краще, ніж на своїх педагогів, до яких вони привикли. Тому лекції, бесіди і презентації, які були проведені з допомогою цих уроків тверезості, вважаю, що їм підуть на користь. Пані Світлана продовжує. Говорити про вплив алкоголю на організм потрібно ще з дошкільного віку, бо саме тоді діти наслідують модель поведінки батьків. Більшість дітей, вже які навіть навчаються в садочках, вони вже розуміють, що це таке є, і вони починають з того, що показують, як в них проводяться застілля вдома. І вони починають стукатися, будьмо, а якщо звернути увагу на початкові класи, то показує також статистика, що більшість дітей вже вживали в колі сім'ї. Діти – наше майбутнє, а майбутнє повинне бути тверезим. Саме таку мету мають учасники громадської організації «За тверезе покуття». Христина Пазюк, Сергій Угрин для телеканалу НТК. Коломию відвідали учасники Всеукраїнської зимової школи молодих бібліотекарів «Soft Skills», яку організовує молодіжна секція Української бібліотечної асоціації. Зустріч у Писанкові відбулася у Коломийській ЦРБ. Загалом на Прикарпатті учасники делегації перебували впродовж 4 днів. Українська бібліотечна асоціація діє 25 років, а от Коломиї гості відвідали вперше. Бібліотекарі з Миколаєва, Львова, Донецька, Одеси, Києва, Івано-Франківська, Хмельницька, Луцька, Дніпропетровська, Вінниці, Черкаської, Чернігівської, Луганської областей мали можливість побачити Писанку, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, оглянули відділи Центральної районної бібліотеки та взяли участь у круглому столі на тему «Скарби Коломийщини. Краєзнавча робота бібліотек». Директорка централізованої бібліотечної системи Наталія Терновецька розказала про краєзнавчу роботу цих закладів, друковані видання, найцікавіші заходи. Віце-президент бібліотечної асоціації Лариса Логова у своїй презентації «Українська асоціація «Сходинки до успіху» розповіла присутнім про мету і завдання організації та підбила підсумки перебування на Прикарпатті. Коломийська ЦРБ отримала подяку за підтримку проведення такої зустрічі. Кожен з учасників повіз додому книгу «Революція гідності. Коломийський Євромайдан», а також друковану продукцію про Коломийщину та позитивні емоції. Вперше у Коломиї свій творчий доробок презентував івано-франківський письменник і журналіст Василь Добрянський. Під час зустрічі, що відбулася у музеї писанкового розпису, літератор представив більшість своїх книжок, серед яких і детективи під псевдонімом Борис Крамер. Василь Добрянський – уродженець Кіровоградщини, письменник, журналіст та політичний діяч, член Національної спілки письменників та журналістів України. Працював у газетах Кіровоградщини та Івано-Франківської області. Є ініціатором і одним із засновників та першим головним редактором літературно-художнього журналу «Перевал». Попри активну творчу та громадську діяльність на Прикарпатті, у Коломиї ще жодного разу не презентував свою творчість. А ще автор розповідає, що письменник Василь Добрянський останніх 15 років жодної книги не написав. А ось за останні 2 роки вийшло аж 4 детективних романи, але під псевдонімом Борис Крамер.
Коли я почав задумався над тим, щоб писати детективи, а детективи – це жорсткий жанр. Це погоні, вбивства, хорор, кров, там, ну, злочинці, все таке інше. І коли ми подумали, що підписувати такий роман прізвищем Добрянський, ну, якось зам'яко. Виглядало на те, що треба було шукати псевдонім. Крамер. Ремарк. Справжнє прізвище відомого німецького класика Ремарка, Крамер, воно йому не подобалося. І він вирішив його навпаки, Ремарк. А я подумав, ну, гонорово так, а чому не зробити навпаки, Крамер не повернути і, можливо, ну от, дай Боже, добитись тих самих результатів, що й Ремарк. І таким чином виникла, а Борис, це в мене рідний брат Борис, виникла така тверда алітерація Борис Крамер, яка, мені здається, підходить для детективів. На презентацію Коломиї Василь Добрянський привіз 4 романи. Це детективи, з них 3 відзначені різними нагородами міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Роман «Паскана полоза», який вийшов минулого року, відзначений дипломом «Коронація слова», а також другою премією Асоціації суддів України, які побачили у тому романі якийсь свій інтерес, бо я показав правоохоронну систему України. А також роман «Пернач полковника Вухналя». Цей роман відзначений також почесною відзнакою «Коронації слова». І за його змістом здійснена радіопостановка на українському радіо. Ще один роман – це «Зламані сходи», який торік відзначений гран-при «Коронація слова». Він зразу ж був видрукований відомим видавництвом «Клуб сімейного дозвілля». І цього року, як виявилося, буквально тиждень тому, він цей роман завоював перше місце, краща книга області у жанрі прози. Автор розповідає, що письменник Борис Крамер має ще кілька детективів, якими незабаром потішить своїх шанувальників. І попри творчу перерву, письменник Василь Добрянський теж має низку нових творів. У березні на полицях книгарень можна буде побачити перший історичний роман із серії про час гетьмана Скоропадського, який вже у видавництві. Вже є мій новий роман, який називається «Помилка капітана Жеграя» під прізвищем Добрянський. Видавництво запропонувало, власне, історично, бо це історичний роман. Це роман про часи гетьмана Павла Скоропадського, 1918 рік. Він мав 8 місяців для того, щоб збудувати українську державу. На жаль, йому це не вдалося. І видавництво запропонувало, оскільки це історико-пригодницький роман, то друкуйте під прізвищем своїм, Добрянський. Щойно закінчив другий роман із цієї серії про час гетьмана Скоропадського. Значить, цей вже вийшов у березні, буде в книготорівлі. Думаю, що десь на осінь, може, через на початок наступного року вийде другий. Також у мене є в запасі ще один роман про історичний, про часи Наполеона, який йшов на Москву по півночі України. І дуже там цікаві алюзії розігрувалися. Автор каже, що планів та натхнення і Василеві Добрянському, і Борису Крамерові вистачає, тільки були б видавництва. В Україні видавнича справа відроджується, але ще не стала справжнім бізнесом. Головна причина – мало читачів. Письменник добре відгукується про співпрацю з Коломийським видавництвом та колегою Михайлом Андрусяком. Працює плідно, працює здебільшого в жанрі роману, твори його цікаві. Велику Сікавецьку війну, пам'ятаю, ми видавали у себе в видавництві «Віки» і в друкарні імені Шухевича. Багато років присвятив Василь Добрянський журналістиці, був редактором Івано-Франківської газети «Західний кур'єр». Він зарекомендував себе не тільки як чудовий письменник, але ще й як талановитий організатор. Дійсно, це людина-генератор, людина-двигун. Він постійно в русі, постійно має якісь ідеї. Наприкінці презентації шанувальники творчості могли отримати книги з автографом автора, поспілкуватися особисто та зробити світлини. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК.
12-й конкурс виконавської майстерності «Крещендо класік» відбувся у дитячій музичній школі номер 1 імені Анатолія Косанатольського. Свої вміння гри на музичних інструментах демонстрували майже 100 учасників з усіх відділів школи, а оцінювало поважне журі з викладачів школи та Івано-Франківського музичного училища імені Січинського. Цей конкурс у музичній школі проходить щороку. Зініціювала його викладач фортепіано, заступник директора Наталія Симчич. Педагог каже, мала на меті спонукати дітей-музикантів до розвитку, адже сама назва конкурсу – крещендо, тобто зростання. Мета була зробити для дітей свято, бо академ-концерти – це йде оцінювання, і діти так трошки переживають, а скільки балів, а там. А це виступ на сцені, але без того такого стресового, що от оцінювання. А такий шанс з дитині потішитись, що вона щось навчилася. Діти до конкурсу готуються по кілька місяців. Кожен твір, а їх на конкурс треба мінімум 3, потребує від дитини багатогодинної праці та терпіння, кажуть педагоги. Багато праці. Ми от старшими дітьми, от буває, що ми от починаємо ці твори розбирати з літа ще. Угу. Ціле літо працюємо, розбираємо. Музика – це така... Це є мистецтво таке, що розвиває дітей, воно відкриває в дітях різні найпотаємніші сторони душі. Отак, як, знаєте, як гімнастика лікує спину, отак музика лікує душу. Для вчителя також переживання, тому що ми постійно в такому стресі, як то кажуть, і дітки, і ми. Але... Ми після того дістаємо велике задоволення, тому що діти наші показують результати. Особливо непросто учасникам молодшої групи, адже це їхні перші спроби виступу перед великою аудиторією та журі. Та вони долають страх і отримують схвалення педагогів та публіки. Крещендо класік – це не лише музика класична в нашому розумінні. Юні віртуози з великим задоволенням грають народні мелодії в обробці та твори українських композиторів. Виконують не лише сольно, а й у різноманітних дуетах, тріо чи ансамблях, розповідає викладач скрипки пані Анжела Микитюк. Я вже багато років є керівником гуцулятка, і діти просто обожнюють грати народну музику. Я вже колись сказала, це просто дуже близько до нас, дуже близько до душі, воно доступно, і вони це грають з великим задоволенням. Виступали всі відділи – народний, струнно-смичковий, фортепіанний, духовий та вокальний. Змагалися теоретики. Звучали бандура, скрипка, фортепіано, баян, акордеон, гітара, флейта, саксофон, труба та інші інструменти. Співали солісти. Для багатьох учасників цей конкурс останній, адже вони вже випускники. Діти хвилюються та кажуть, задоволені з того, що у їхньому житті є музика. Сам процес підготовки до конкурсу, він є дуже відповідальним через те, що ти хочеш показати все, на що ти спроможна. І конкурс є не перший, але все рівно відповідальність є, і весь цей процес мене дуже надихає, мені дуже подобається. Конкурс останній, так, для мене, але музика завжди буде зі мною, тому що подобається мені. Трохи переживання, але не дуже. Найтяжче – це коли є дуже багато публіки. Такий конкурс – перша сходинка у вдосконаленні майстерності виконавця, переконані члени журі, педагоги з Івано-Франківського училища. Коломийська музична школа завжди показує, чи не найкращі на Прикарпатті результати. Її вихованці талановиті, а педагоги знані та досвідчені, кажуть Надія Волошинська та Оксана Граб. Крещендо класік – яскраве тому підтвердження. І мені завжди дуже приємно приїжджати в школу. І тут навіть сама аура дуже така творча. Тут вміють зберігати традиції, які були попередніми викладачами засновані. І тому надзвичайно приємно завжди приїжджати на цей конкурс, який має таку символічну назву «Крещендо класік», що означає зростання. Рівень
дітей рівень викладацького складу дуже високий. Вони завжди показують високий професіоналізм в своїй роботі. І я сподіваюся, що цей конкурс буде, власне, тим стимулом в подальшому для цих дітей, для дуже талановитих дітей Коломийщини, які в подальшому, дай Бог, будуть продовжувати свій шлях і займатися музикою і поступати до нас в наш навчальний заклад на Франківське музичне училище. Конкурс тривав із 10 по 15 лютого і завершився великим гала-концертом, на якому діти представили свої найкращі номери. Директор школи Богдан Іванчук каже, робота триває. Вже наступного тижня учні поїдуть на конкурс до Івано-Франківська. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК. Ми народжуємо нові таланти, діти розвиваються, діти з захопленням ходять у музичну школу. І щиро вітаю, що велику заслуга і викладацького складу нашої рідної школи. П'ятиріччя відзначив ветеран Другої світової війни, уродженець Коршева Петро Досин. Чоловік свого часу був у Мельниківцях, одній із двох фракцій організації українських націоналістів. Згодом його призвали у радянську армію, у лавах якої дійшов до Берліну та навіть отримав там поранення. Сьогодні діду Петро, так його називають рідні, на лікуванні у місцевому військовому госпіталі. Трохи скаржиться на серце, та медики кажуть – усім би таке здоров'я у 95. На святкування поважного ювілею запросили нашу знімальну групу. Петро Досин народився у Коршеві 1925 року. Він став другою дитиною у сім'ї Василя Досина. Закінчив 7 класів місцевої школи, потім курси агронома. Допомагав батькові поратись з господарством. Той мав близько 8 гектарів землі та доглядав худобу. Я був дуже, я не буду хвалитись, дуже чемна дитина. В юності Петра Досина прийняли в організацію українських націоналістів, фракція «Мельниківці». Не Бандерівці, а Мельник. А що мені тепер дали хрест? Відкопали баньку з документами і там знайшли моє псевдо. Я спочатку був швагір, потім синок. Я такий хлопчик. Бігав поміж бандерівців, і що вони говорили на мельниківців, я доповідав. У 1944-му Петра Досина призвали у радянську армію. Вивчили нас на шоферів, 150 чоловік з Західної України. Я 5 років, 4 місяці і 6 днів прослужив. Я називаю голодна, обдерта Червона армія. У лютому 1945-го потрапив на фронт як водій важкої артилерії. Бо до Берліна я вже крутив барак. Пригадує, 8 травня, коли підписували акт капітуляції, то вже був у Берліні. Там і отримав осколкове поранення. Після закінчення Другої світової ще кілька років віддав військовій службі. Ми зупинились десь так 30 кілометрів від чеської границі. Йшли направо в Угорщину. Шість місяців там побув. Потім з Угорщини дивізію розформірували. Фасту на Україну. 26 травня у товарняки і аж на далекий схід. Курильські острова. Прослуживши 3 роки на далекому сході, повернувся до рідного Коршева. Та там йому були не раді. НКВД-сти до рідної хати не допустили. З часом пішов працювати та вдосконалювати свої водійські вміння. 72 роки я крутив баран. Зараз Петро Досин живе у наймолодшого сина у Коломиї. Має ще й 2 доньок. Допоміг дітям виховати 7 своїх онуків та чимало правнуків. Вже й готується стати прапрадідом, розповідає про велику родину син ювіляра пан Василь. Здоров'я міцного, благополуччя, добробуту. Ну, як тато мені каже, аби ти мене слухали. Своє 95-річчя Петро Досин відзначив на лікарняному ліжку, та настрій ветерану це зовсім не зіпсувало. У заклад потрапив, бо має невеличкі проблеми з тиском і серцем.
Та це дрібниці, переконаний головний лікар обласного військового госпіталю Володимир Федоришин. Медик каже, усім би таку вдачу і здоров'я у 95, як у цього чоловіка. Ви прожили, я розумію, що такий дуже солідний вік. Я на своєму шляху ви точно бачили чого багато, і що ви завжди були здорові і щасливі. Усі бажали ювіляру здоров'я та прожити ще як мінімум до 100 років. Та й він зовсім не проти. Планую до сотні. Ольга Гериджук, Сергій Угринь, події НТК. Гушка – так називається майстерня виробів із вовни, що у Косові. Назва символічна, означає «моток вовняних ниток». У майстерні виготовляють ліжники, доріжки та килими за стародавньою технологією. Як створюються автентичні гуцульські речі, бачила наша кореспондентка Марія Струк. Другий рік у мистецькій столиці Гуцульщини працює етностильна майстерня. В ній працюють майстрині зі знаного центру ліжникарства Яворова. Гуцулки виготовляють оригінальні ліжники, килими, пледи, свитри та навіть довгі шерстяні шкарпетки-капчури. Любов Ребенчук розповідає, що за верстатом працює з малку. Ліжникарство – сімейна справа. Технології ткання вчилася у бабусі та матері. Гушка – це продовження яворівських традицій у Косові. Гушка – це ось такий моток вовни, він називається такий гушка. Це якраз таким гушкою ми чимо вироби. Ну, бо якщо би клубок просто скручується, розмотується, а гушка воно тягнемо і фіксує нитку, не розкручується нитка. На початку нас працювало четверо. Починали четверо, самі в команді, потім вже починали шукати дівчат, щоб ткати, вже я вчила ткати їх, розказувала, що якби кожна ткаля, звичайно, були такі, що вміли, були такі дівчата, що взагалі не вміли ткати, але закінчували Косівський інститут, наприклад, такі більше мали нахил творчий і навчилися дуже добре ткати. Вовна цінна, біля неї чимало роботи. Каже пані Любов. Матеріал беруть із Закарпаття та рідного Яворова. Родзинкою майстерні є рельєфні 3D-килими. За словами майстрині, для виготовлення одного ліжника потрібно постригти 3 овець. Вовна проходить довгий процес обробки. Її миють, розчісують, фарбують, прядуть нитки. Із готових ниток на верстатах майстри прядуть килими, доріжки та навіть верхній одяг. Робота над вовняним виробом триває більше тижня. Миємо, заливають вовну кипятком гарячим, і воно трошки стоїть, бо дуже багато сірки має шерсть, така лише стрижена. Потім вже під проточною водою до чистої води промивають і вивішують на подвір'ї, сушать. І вже коли суха вовна, тоді вже її складають по кольорам, чи якщо треба, там, наприклад, якогось кольору жовтого, такого, то красять. І знову красять, миють і знову сушать. І тоді вже збирають на граблю по кольорах. Грабля – це колись дуже давно ще розчісували вовну вручну. А тепер вже трошечки механізований процес, нам трошки полегшив. І є така велика дуже машина, і там воно розчісує вовну, вже робить готовий кужіль, таку пухку хмаринку. Техніки робимо дуже, дуже, дуже різні, скажімо так, від гладенької, лише гладенькі, до з петлями вже є рідше петлі, є частіше, є через одну нитку, є через дві нитки, через три, залежно якої, воно вже виходить інакшої фактури. Якщо такі товсті, наприклад, то петлі йдуть дуже часто і вони тоді не осідають, бо якщо петлі одна від другої трохи далі, то вони потім прилягаються, якщо ними користуватися. Коли вже густі, вони ногами босоніж ходяться, і воно дуже м'ягесеньке, вони тоді тримає свою фактуру. Карпатські килими прикрашають не лише українські та європейські інтер'єри. Чимало виробів Гушка реалізує і в Азії, зокрема в Сінгапурі. Минулого року, за версією журналу «L'Officiel», килими Гушки визнані одним із етнобрендів України. Загальноміський конкурс хореографічних колективів відбувся у Коломиї. Обрали кращих з-поміж учнів загальноосвітніх закладів міста та сіл, що приєднались до Коломиї. Щоправда, лише 7 колективів, які створено при місцевих гімназіях та ліцеях, змагалися за першість. Загальноміський конкурс шкільних хореографічних колективів – це традиційне дійство, яке організовує управління освіти Коломийської міської ради. Такий захід – це альтернатива загальним оглядам художньої самодіяльності навчальних закладів.
Тобто тепер окремо визначають кращих вокалістів, танцюристів, декламаторів, розповідає спеціалістка управління освіти Оксана Тростянецька. Це наразі перший етап конкурсу, другий буде обласний. Загалом до участі запрошують усі загальноосвітні заклади міста та сіл, які доєднались до Коломиї. Щоправда, цьогоріч лише 7 колективів представили свою хореографічну майстерність. Надія – учениця 4 класу природничо-математичного ліцею. Вона займається танцями і поза школою та втішена будь-якій нагоді продемонструвати свій талант. Це мистецтво, це дуже красиво. Ще одна учениця природничо-математичного ліцею Ярина обожнює займатися танцями, тому підготовка до цього конкурсу подарувала лише приємні емоції, ділиться дівчинка. Готувалась дуже довго. Ми спочатку з частинок вчили, а потім робили танці. Для оцінювання конкурсантів запросили почесне журі відомих у Коломиї хореографок. Уляна Почемсана, керівниця зразкового народного ансамблю бального танцю «Грація», розповідає, хоч не усі діти професійно займаються хореографією, та вимоги до них не менші, аніж до танцівників-професіоналів на конкурсах. Найбільші вимоги до керівників і до танцюристів – це техніка виконання, сценічний образ, відповідно культура на сцені. Це все одне єдине, і без нього нікуди ми не можемо від цього відштовхнутися, тому що можливо танцювати технічно дуже сильно колективи, а якщо нема культури, то це є мінус. Після виступів журі готується до обговорення. Надія Колісник, керівниця народного ансамблю бального танцю «Квіти надії», ділиться враженнями. Каже, одразу помітно, які діти займаються танцями у позашкільних гуртках. Та добре, що з ними пліч-опліч виступають і учні, яких навчили танцювати у школах. Кожна школа цьому і полягає плюс, що вони можуть з дітей, які вже мають якусь основу, розвиватись і рухатись далі. Юлія Паламарчук, керівниця хореографічного гуртка 7-ї гімназії, навчає танців дівчат 5-8 класів. Загалом відвідують танцювальний гурток 20 учениць. Надають перевагу сучасним танцям. Підготували такий і для сьогоднішнього конкурсу. Працювали над хореографічною постановкою майже 2 місяці. Я думаю, що це дуже гарно раз на рік, оскільки діти можуть показати себе. Вони танцювати тепер дуже хочуть і вони кайфують від цього. Я думаю, що це дуже добре, щоб вони могли десь себе відкрити. У підсумку перемоги здобули танцівники НВК номер 9 природничо-математичний ліцей. Саме вони поїдуть представляти наше місто на обласному етапі конкурсу шкільних хореографічних колективів. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. П'ятий фестиваль народної хореографії «Покутські витоки» відбудеться з 28 лютого до 1 березня в Коломиї. На дійство завітають понад 20 колективів з усіх куточків України. Також очікують танцівників з-за кордону. Впродовж 3 днів у Народному домі відбуватимуться виступи та майстер-класи народного танцю. Фестиваль народної хореографії «Покутські витоки» – традиційне дійство, яке вже вп'яте відбудеться у Коломиї. З року в рік програма фестивалю змінюється і доповнюється. Окрім танців, на «Покутських витоках» демонстрували різноманітні покази етноодягу, виставки, майстер-класи із зав'язування хусток та інші. Цьогоріч організатори акцентували на хореографічній частині. Відбудеться конкурсний день, чекають візиту закордонних гостей, колективи з Польщі, Боснії і Герцеговини та представник з Чорногорії, розповідає ідейниця фестивалю, заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк. Саме на п'ятий фестиваль будуть цікаві ці майстер-класи. Відкриття і закриття – це будуть колективи закордонні, крім того, що будуть з усієї України. І буде цікава подача саме концертної програми. Цьогоріч розпочнеться фестиваль 28 лютого о 15-й годині в Народному домі, продовжує Мирослава Воротняк. Цього дня виступатимуть гості з-за кордону та кілька колективів з України. О 17.30 того ж дня у Малому залі Народного дому відбудеться майстер-клас хорватського та польського танців. 29 лютого – конкурсний день. Триватимуть виступи з 10 до 14 години. А з 14.30 до 16 години у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбудеться конференція на тему «Український стрій, танець та культура у сучасному сьогоденні», розповідає очільниця управління культури Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк. Управління культури, звичайно, підтримує таке дійство, тому що це те, що зберігає
зберігає наші традиції, наш генокод. І саме такими заходами, тим, що можемо відрізнятися в світі своєю ідентичністю, це основний обов'язок нас на сьогодення, щоб зберегти те, що було у наших правіків, наших прадідів, і передати для наступного покоління. Власне, управління культури спільно з міським палацом культури «Народний дім» та небайдужими до мистецтва коломиянами і організовують дійство, наголошує Мирослава Воротняк. Тому вкотре закликає небайдужих підтримати проведення фестивалю у Писанковій Коломиї. Хотіла себе закликати, хто має бажання, не обов'язково там шалені тисячі, але навіть малесенькі внески це приведе до того, що наша українська молодь не буде занепадати, а їм все ж таки цікаво. Цікаве це є от витягнути з цих скринь оце саме оцю родзинку наших старожитностей, наших прадідів, що вони робили. І витягнути на велику сцену і показати для всіх. Фінал фестивалю відбудеться теж у Народному домі 1 березня з 14 до 16 години. Відкритий чемпіонат Івано-Франківської області з боксу відбувся у Коломиї. Змагалися майже 100 школярів-боксерів у 20 вагових категоріях. Під час турніру сформували збірну області, яка представлятиме Прикарпаття на зональному чемпіонаті України. 11-річний Владислав щойно з рингу. Він одним з перших зійшовся у спортивній сутичці із суперником на чемпіонаті Івано-Франківської області з боксу серед школярів і здобув перемогу. Перший поєдинок в області, сподобалось. Дуже гарно відбуксував, суперник був сильний. Чемпіонат Івано-Франківської області з боксу серед школярів – це відбіркові змагання для участі у зональному чемпіонаті України, розповідає заслужений тренер Іван Данилишин. Цього року у Коломиї завітали майже 100 боксерів, здебільшого 2006-2007 років народження. Тут зібрались фактично всі райони, селища, міста, села. Вияснюють в рингу, хто буде з них сильніший. Чимало учасників приїхали на турнір із обласного центру. В Івано-Франківську активно діють спортивні клуби та різноманітні секції, де виховують боксерів. І ці змагання для усіх вихованців напрочуд важливі, переконаний Віталій Мерінов, президент Івано-Франківської міської федерації боксу. Перш за все, хочу відзначити дуже хороший рівень організації. Всім відомо, що Коломийська школа боксу славиться на весь світ, оскільки дуже багато учасників. Вихованці саме спортивної школи з боксу з Коломиї є призерами багатьох міжнародних змагань. 13-річний Денис приїхав на змагання з Угринова. Вже рік займається боксом в Івано-Франківську. Для хлопця це лише друге змагання такого рівня. Тому неабияк хвилюється та сподівається на перемогу. Ці змагання дуже важливі для нас, бо тому що це як-ніяк першість області, і переможець цих змагань може брати участь і в більших змаганнях, наприклад, всеукраїнських. Традиційно підтримує проведення турніру і фонд пам'яті Андрія Фейчука. Коломийський боксер, чемпіон Олімпійських ігор, сьогодні б неабияк радів, що у його рідному місті продовжує розвиватись бокс. Переконаний брат Андрія Сергій Федчук. Мій брат був завжди тільки в захопленні від цього, і я надіюся, що він десь допомагає нам всім проводити ці змагання. Коломийську школу боксу представляли понад 20 боксерів-школярів. У підсумку семеро здобули золоті медалі та путівки на зональний чемпіонат України. Також коломийська команда виборола і перше загальнокомандне місце чемпіонату. Присвятили обласний чемпіонат українським воїнам АТО та ООС. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк, події НТК. Хокей у Коломиї. На льодовому майданчику в нашому місті змагались хокеїсти. Приїхали спортсмени з 4 міст України. Гра була запеклою і цікавою. Хто переміг, дивіться далі. Пан Богдан серед вболівальників. Каже, цікаво наживо дивитися за грою хокеїстів. Це зовсім інакше, ніж спостерігати турнір по телевізору. Ви знаєте, якщо так дивитись його в дійсності, звісно, цікаво. По телевізору бачите, я завжди бачу. Я тут живу рядом. Це прийшов подивитися, як тренуються. Це мені стало інтересно. Екіпіровка, то все таке, знаєте, в дійсності. У хокейному турнірі взяли участь 4 команди – Коломиї, Заболотова, Чернівців та Кривого Рогу. Хокеїсти кажуть, цей вид спорту потребує популяризації та розвитку. І,
звісно, належних умов для цього. Якщо у великих містах перспективи значні, то у малих із цим проблеми. В Кривому Рогу дві площадки в нас льодових, спортивна школа дуже є, але хотілося б краще, щоб більше була популяризація цього хокея, більше приходили вболівальники, так як ми всім кажемо, що команди повинні грати при заповнених трибунах. Тоді і командам цікаво, і дійсно, справжнє дійство. Хокей – це видовище таке, що вболівальники повинні підтримувати всім містом спортсменів, дітей. Дякую учасникам турніру і організаторам, які нас запросили на цей чудовий турнір. Чудова погода, чудова атмосфера, чудова площадка. Так що все нам подобається. Я думаю, не останній раз ми сюди приїхали на цей турнір. Нас зібрали тут схід і захід. Ми як з Криворога, самої дальні практично точки України. І тут зібрались команди з Чернівців. Так що приємно нам зустрічатися з такими хлопцями. Багатьох ми знаємо по турніру, який проходив в Буковелі, в Тернополі. Так що, я думаю, ми не останній раз сюди приїхали. До зустрічі. Наші ближчі сусіди з Чернівців та Заболотова кажуть, хокей – спорт для людей різного віку. Дуже хочуть, щоб ним цікавилися діти та молодь. Він розвиває, навчає працювати в команді та бути дисциплінованим. Для дітей це заняття дуже добре буде. Для дітей такі заняття дуже добрі. Це всебічний фізичний розвиток. Я вважаю, що цей вид спорту – один з найбільш серйозних, який виховує чоловічий характер та інші якості. Один із таких серйозних видів, який виховує не тільки мужський характер, але й всі інші інші качества. Хокеєм я займаюся ще, напевно, з дитинства, якщо то можна називати заняттями. То було, звичайно, в таких природних, примітивних умовах, але бажання грати і любов, напевне, залишилося. Мені вже скоро 60 років. Я два рази в тиждень приїжджаю до Коломиї і з великим задоволенням ми тут вже маємо друзів, суперників таких, де ми граємо, я думаю, на місяць 10 матчів з ними. А це такий турнір організований дякуючи Федерації боксу, такі популярні організації у Коломиї, котра взяла на себе таку, скажімо, нелегку сьогодні відповідальність, організували турнір. Хокейний турнір присвятили пам'яті нашого краянина, уродженця Заболотова Петра Федоровича. Організатори – відомі боксери. До речі, вони теж на льоду, як справжні професіонали. Пам'яті Петра Івановича Федоровича, який культивував в Коломиї багато видів спорту, в тому числі і хокей. Приїхали команди Кривого Рогу, місто Чернівці, Заболотів традиційно і Коломия. Вже в подальнішому ми стараємося, щоб вже було більше команд, але в принципі треба розвивати хокей, все-таки зимові види спорту в Коломиї. Грають багато, але щоб зорганізувати це потрібно, звичайно, відкривати відділення хокею. І тоді, як кажуть, кидай інтернет, ставай на хокей. На звернення Федерації боксу і наших хокейних вболівальників ми зреагували саме на цей турнір, підтримали, чим змогли. Звичайно, нам приємно, що приїхали такі люди, як з Кривого Рогу, з Чернівців, з Заблота, така видатна команда. І впродовж цих 2-3 днів виборюються ці місця. Сьогодні ми бачили, були свідками запеклої боротьби. В планах є, скажімо, заснування відділення хокею. Не так це все просто, тому що треба стаціонарної бази. Але вже, я так думаю, з часом ми будемо думати, адже ФСК «Локомотив» зараз зробив капітальний ремонт свого майданчика. Зараз йдуть перемовини між керівництвом міста і з керівництвом «Укрзалізниці» для того, щоб спільними зусиллями сформувати саме цей хокейний майданчик. На дворі плюсова температура, але льодовий майданчик для хокеїстів в ідеальному стані. Після кожної гри його чистить спеціальна машина, і за кілька хвилин хокеїсти знову продовжують турнір. Хотілося б подякувати від обласного осередку Федерації хокею Івано-Франківської області, тобто від мене, від Ярослава Дороша, організаторам, власникам цієї льодової ковзанки, за те, що надали можливість таку, щоб провести такі змагання для популяризації хокею в нашій області, а загалом і в Україні. Дуже дякуємо. У результаті запеклих, але дружніх змагань третє місце посіла коломийська команда. Другими стали хокеїсти із Заболотова. А беззаперечну перемогу здобули спортсмени з Кривого Рогу.
Кубок Івано-Франківської області з важкої атлетики відбувся в Коломиї. Змагання відбулися у ФСК «Локомотив». Тут спортсмени виборювали звання кращого, щоб взяти участь у Кубку України. Турнір відбудеться на початку березня в Чернігові. Віталія Филипів займається важкою атлетикою 5 років. Дівчина у цьому виді спорту вже має багато здобутків і планує розвиватися і далі. Я майстер спорту України, чемпіонка України, багато призерка України, багаторазова і учасниця чемпіонату Європи. Сьогодні на цьому турнірі є якісь перемоги? Так, я зайняла перше місце. Це просто виступ, так як тренування для мене була. Результат мій не найкращий. Зараз я після травми відновлююся, готуюсь на чемпіонат України до 17 років, який буде у Славутичі у квітні місяці. І там, думаю, вигравати. Мрій багато є. А саме така важливіша місія кожного спортсмена, я думаю, це Олімпійські ігри. Завжди підтримує коломийських вихованців заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту, суддя міжнародної категорії Микола Чабан. Каже, на цих змаганнях обирали учасників Кубку України. Кубок Івано-Франківської області з важкої атлетики – це є відбір до Кубку України, який пройде з 1 по 6 в Чернігові. Дорослі змагання, але виступають, правда, діти у нас дорослі, так вже і багато. З'їхалось десь 70 чоловік, це дуже багато, за останні, скажімо, пару років так не було, то було 50-60. Виступають тих районів, ну, на жаль, більше немає, де є важка атлетика, там іде. От, виступили зараз дівчата і хлопці до 55 кілограм. Показали непогані результати, ну, але це не дорослий рівень, будемо так сказати. Дорослий рівень – це виступила Філіппів, Віта, це майстер спорту. Буде їхати в цій категорії 59 кілограм тільки Васюк Вероніка, ну, у нас зараз. Вона є тут, готується вдома, досить в непоганій формі, але не виступала, ну, напевно, пропускаємо, будемо їхати туди. Надіємося на неї, що маємо боротися тільки за перше місце. Своїми вихованцями Микола Чабан пишається та й виступом загалом задоволений. Каже, наші спортсмени завжди показують гарні результати. У кожній віковій групі є чемпіони України, учасники чемпіонатів Європи та учасник Олімпійських ігор. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин на сайті ntktv.ua. Побачимось.